Ну, а далі до нашого ефіру долучається Тарас Качка, заступник міністра економіки, торговий представник України. Пане Тарасе, я вітаю вас в ефірі телемарафону. Доброго дня, вітаю вас. Перше, про що хотілося з вами поговорити, це про те, що Польща спростила правила експорту дронів до України, і постачання тепер буде здійснюватися за загальним дозволом польського уряду. Розкажіть, будь ласка, як це принципово може змінити ситуацію, і чим це полегшить закупівлю дронів? Ну, ви знаєте, що в нас дрони, особливо такі, те, що ми називаємо з вами мавіки на сленгу, це дрони, які здебільшого постачаються волонтерами, приватними особами. Ми з вами дуже всі донатимо на цю техніку. І, власне, для цієї категорії, власне, постачальників для нашого волонтерського руху, дотримання вимог законодавства про торгівлю товарами подвійного призначення, це продукція подвійного призначення, є дуже складною, тому що от ми попередньому вашому сюжеті йшлося про зброю, і там ви чули про те, наскільки суворий є контроль за цією продукцією. Щодо подвійного призначення, він так само є складним. І до сьогоднішнього дня це була велика проблема. Кожен день до нас зверталися волонтери з приводу того, щоб спростити транзакції з Європейського Союзу, з будь-яких держав-членів Європейського Союзу до України, тому що кожен раз, кожне постачання вимагало дозволу, отримання дозволу відповідно до регламенту Європейського Союзу. І в рамках чинного законодавства польські наші колеги знайшли рішення, можливість застосувати загальний дозвіл, тобто є загальний дозвіл, яким може скористатися будь-яка особа, яка живе або зареєстрована в Польщі. Це може бути українець, який живе в Польщі, має адресу в Польщі. Це може бути неурядова організація, благодійний фонд. Це може бути комерційна структура, яка займається такими речами, чи не займається такими речами. То фактично будь-який суб'єкт, який може агрегувати партію цих дронів і, відповідно, на підставі цього загального дозвілу передати їх в Україну оплатно чи безоплатно, цілком легально і спрощено, не вдаючись до жодних хитрощів і не маючи головного болю з приводу того, яким чином дотриматись цих вимог. Ну, на сьогодні Україна хоч і постачає більшість дронів із Польщі, але ж ми розуміємо, що виготовлені вони здебільшого в Китаї. На вашу думку, чи не захочуть у Пекіні виставити якісь свої додаткові умови? І, власне, якими можуть бути ці умови? На сьогоднішній день таких, власне, інформації чи переговорів немає. Постачання здійснюється, власне, до Європейського Союзу суб'єктами, які займаються цими речами системно, і вже з Європейського Союзу до України, відповідно до того, як ми з вами обговорили. Тобто в даному випадку нас цікавить найбільше спрощення транзакцій з ЄС до України. Угу. Давайте трохи ще про безмитну торгівлю. Посли ЄС проголосували за її продовження з Україною ще на один рік. Пленарне засідання з цього питання заплановане на травень. Наскільки очікуване це рішення в нинішніх умовах? Чи можливе взагалі припинення безмитної торговлі? Ну, по-перше, треба зрозуміти, що в нас діє угода про асоціацію, яка в рамках якої лібералізовано дуже велику кількість товарів. Не лібералізованими лишалася аграрна продукція, і до війни ми вели переговори про те, щоб в рамках угоди закріпити цю лібералізацію. Війна завадила цим речам. Європейський Союз звільнив українську продукцію від будь-яких мит. Це надзвичайний крок, і ми ще в лютому бачили рішення Європейської комісії подати цей відповідно проект рішення про продовження цього одностороннього звільнення від мит. І для нас було важливо, щоб всі держави-члени підтримали це рішення. Це, власне, те, що сталося вчора в рамках Корепер, де посли держав-членів Європейського Союзу, ніхто не проголосував проти. Це означає, що ми маємо загальну підтримку. І вже там на наступному тижні очікуємо, що це буде вже остаточне голосування в Раді ЄС і 9 травня в Європарламенті. Тобто ми бачимо, що підтримка України економічна є, попри всі ті шоки, які є в торгівлі, тому що очевидно, що завдяки відкритості Європейського Союзу ми змогли переорієнтувати нашу
торгівлю, наші торгові шляхи. Це не дається так легко, тому що є обмеження і інфраструктурні, які ми долали роки, є певні шоки на місцевих ринках, ті ж самі там польські фермери, які протестували, тому що вони розуміють, що через їхню територію проходять величезні обсяги української продукції. Це не могло не створювати певних шоків, які ми маємо подолати. Але ми успішно їх долаємо, попри всі там труднощі. І для нас це рішення є продовжити загальне звільнення від митця на один рік, є дуже гарним. Водночас є, звичайно, негативні кроки, щодо яких ми, власне, над якими працюємо. Ми раді, що зараз держави-члени Європейського Союзу, сусідні з Україною, домовились з Європейською комісією скасувати свої односторонні обмеження незаконні, які вони запровадили. Вони були свідомо запроваджені як реакція на емоційні протести фермерів. Ми це, значить, вже зменшили, звузили з кількох сотень товарів до 4 товарів. І далі, я думаю, що ми знайдемо з Європейською комісією механізм, як усунути ці обмеження остаточно. І вчора ви чули заяви президента і розмову з Шарлем Мішелем. Тобто ми вважаємо це неприйнятним і, головне, необґрунтованим і непотрібним. Але очевидно, що це частина налагодження нової торгівлі, адже раніше той самий обсяг кукурузи, наприклад, 14 мільйонів тонн минулого року, це рекордний обсяг. Але в 2019 році ми так само експортували це в ЄС, але морем. І дуже різкі зміни торгових шляхів, вони не можуть не викликати певну критику. Тому очевидно, що рішення продовжити безмитну торгівлю – це якраз таки підтвердження того, що, незважаючи на всі ці шоки, визвані війною, визвані російською агресією, дозволяють нам розвивати відносини з Європейським Союзом. Ну, щодо тих 4 позицій, про які ви згадали, власне, експерти кажуть, що вони складають фактично 90% нашого експорту. І Україна вже висловила протест Євросоюзу через те, що це порушує асоціацію, угоду про асоціацію з ЄС. Які ж тоді були правові підстави? Чи були вони взагалі? Якщо можна коротко, бо буквально півхвилини лишається. Ну, по-перше, не 90%, значно менше. Тут треба теж зрозуміти, що українська економіка достатньо диверсифікована, хоча однозначно, що ці 4 товари є найбільш масовими. Тобто кукурузи ми в Польщу експортували 2 мільйони тонн. Це набагато більше, ніж в 2021 році. Просто, знову ж таки, вона йшла морем в той самий Європейський Союз в 2021 році. Рішення польське було абсолютно незаконним. Вони це розуміють, воно порушувало і право ЄС, і угоду про асоціацію. Про це ми повідомили в той самий день, коли була запроваджена заборона 14 квітня. Вчора ми просто на фоні цієї політичної домовленості між Європейською комісією і Польщею ще раз це на цьому наголосили, що жодне з цих обмежень є ані законним, ані обґрунтованим. Але, знову ж таки, зараз нам головне усунути ці проблеми для того, щоб Росія не використовувала це ані для цілей пропаганди, ані для цілей блокування нашого експорту взагалі через Чорне море. Так, будемо сподіватися на вирішення цієї проблеми. Я вам дякую за розмову. Це був Тарас Качка, заступник міністра економіки, торговий представник України.